звернень. Тому вирішили провести таку невеличку, будемо казати, прес-конференцію для того, щоб ми могли довести нашим громадянам, що нас чекає, які зміни відбудуться в системі надання субсидій. І взагалі, як ми будемо працювати в цьому напрямку вже в 2019 році. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ми підготували десь невеличкі такі прес-релізи, ми їх потім вам роздамо, щоб ви мали ту інформацію, яку я озвучу, десь, можливо, вона не в такому обсязі буде, але дуже там стисло, є інформація, яка, можливо, вас зацікавить. Якщо необхідно буде додаткова інформація, будь ласка, департамент. Ми знаходимося на вулиці Чорновола, 38. Завжди відкриті двері для всіх. Готові з усіма працювати. У нас діє телефон гарячої лінії. Це 22-28-44, де ми надаємо роз'яснення по отриманню всіх видів державних допомог, а їх 18 на сьогоднішній день, в тому числі і державні субсидії. Крім того, хотів би сказати, що у нас в кожному управлінні соціального захисту населення є телефон гарячої лінії, по якій будь-який громадянин з будь-якої території може зателефонувати і отримати відповідні консультації, відповідну інформацію щодо призначення, знову повторюсь, всіх видів державної допомоги, в тому числі і субсидій. Перелік цих телефонів, перелік управлінь соціального захисту є у нас на сайті департаменту, тому якщо когось буде цікавити, ви можете сміливо заходити на наш сайт, брати цю інформацію, рекомендувати нашим громадянам звідти черпати інформацію. У нас там є окреме віконечко, воно так і називається, державні субсидії, там повністю вся інформація по субсидіям, всі зміни. Там заява, там декларація, яку можна у вільному доступі роздрукувати, подивитися, почитати і все інше. Ми навіть запровадили таку систему, що в електронному вигляді у нас є можливість отримати запитання від людей, ну і в електронному вигляді давати відповідь. Є така можливість у нас на сайті, тому ми також широко нею користуємося. Тепер щодо субсидій. Ну, як я вже сказав, на сьогоднішній день органи соціального захисту населення у нас в області здійснюють нарахування та виплату 18 видів державних допомог. Один із видів державної допомоги – це є житлові субсидії. Саме цей вид державної допомоги, житлові субсидії, він діє і функціонує для того, щоб надати соціальну підтримку саме тим сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини, мають низький рівень доходів і мають певні проблеми щодо оплати комунальних послуг. Якщо ж казати, то такий вид державної допомоги, як житлові субсидії, він існує вже досить давно. Ще в 1995 році вперше було запроваджено такий вид державної підтримки. Він існує до цього часу, як ви бачите, вже майже 24 роки. Тривалий час. Цей механізм, він не є стабільним, він постійно змінюється. І ми колись намагалися порахувати, да, скільки ж разів ми мали зміни до цього механізму призначення субсидій. То коли ми вийшли за число 40 і більше, то ми припинили вже рахувати, тому що ну, це було вже просто нецікаво. Тобто з 1 січня 2019 року була запроваджена житлова субсидія у грошовій формі. Причому в грошовій формі ця житлова субсидія перераховувалась підприємствам та організаціям, які надають житлово-комунальні послуги. Якщо раніше це були безготівкові кошти, якщо раніше це були клірингові розрахунки, взаємозаліку, то з 1 січня 2019 року це лише фінансовий ресурс, тобто живі кошти, які кожне підприємство отримає на свій рахунок. Умови надання житлових субсидій по цьому документу, вони були дещо незмінними, а змінився алгоритм їх надання. Житлову субсидію в грошовій формі вже на сьогоднішній день отримують ті домогосподарства, які вперше з 1 січня 2019 року звернулися до органів соціального захисту населення за призначенням субсидій на житлово-комунальні послуги. В свою чергу, органи соціального захисту населення, це є дещо по механізму,
збирають інформацію по таким особам, і щоденно ми передаємо цю інформацію у вигляді відповідних реєстрів до Міністерства соціальної політики України. Щоденно. Тобто міністерство щоденно володіє інформацією в розрізі кожної території, як рухається питання призначення та нарахування субсидій. Міністерство, в свою чергу, збираючи цю інформацію, збирає відповідну інформацію та за рахунок коштів державного бюджету, які передбачені міністерством, а їх на сьогоднішній день ми бачимо в державному бюджеті біля 20 мільярдів гривень, перераховує відповідний фінансовий ресурс до Ощадного банку України. На сьогоднішній день це новий суб'єкт, який задіяний в організації надання субсидій по цьому механізму. Раніше Ощадного банку механізму надання субсидій не було. Знову повторюсь, це новий суб'єкт, який виконує функцію фінансування державних субсидій, отримує відповідний фінансовий ресурс від Мінсоцполітики та перераховує його на кошти підприємств, установ та організацій у готівковій формі безпосередньо на рахунки кожного отримувача субсидій. Ощадбанк, перерахувавши ці кошти, також смс-повідомленням буде інформувати наших отримувачів субсидій, яка сума субсидій перерахована, на який рахунок, і яка сума платежа необхідно бути сплачена безпосередньо самим субсидіантом. Тобто Ощадбанк, бачачи розмір призначеної субсидії, отримавши фінансовий ресурс, фінансує частину коштів за рахунок державного бюджету і інформує субсидіанта про те, що така-та сума йому перерахована на такий-то рахунок, а таку-та суму, відповідно до розрахунків підприємця-надавача послуг, субсидіант повинен особисто заплатити за рахунок власних коштів. Після закінчення опалювального періоду, зрозуміло, що це ми очікуємо десь червень-травень місяць, вся сума зекономлених коштів, у разі, якщо таке буде, а таке було, як ви пам'ятаєте, раніше не по всім сім'ям, але були сім'ї, які економно витрачали свою частку субсидії. І якщо раніше ця частка зекономлених коштів поверталася в державний бюджет, а субсидіанту, який зекономив ці кошти, ну, будемо казати, у вигляді винагороди поверталась частина суми, а саме з розрахунку в еквіваленті 100 кубічних метрів газу, це біля 700 гривень, або 100 кВт електроенергії, це біля 135 гривень. От саме до цієї суми певна сума могла бути повернута субсидіанту у вигляді винагороди за те, що він економно зекономив. Інша сума, яка, будемо казати, була зекономлена, вона поверталася в державний бюджет. То на сьогоднішній день урядом прийнято рішення, що вся сума зекономлених коштів без виключення буде повернута на рахунок субсидіанта. І цей субсидіант, тобто громадянин, сім'я, яка зверталася за субсидію, отримала цю субсидію, зекономила цю субсидію, буде мати можливість використати її на власний рахунок, на власний розсуд, на власний розсуд. Тобто туди, куди людина побажає і буде вважати за потрібне використати ці кошти. Якщо казати, скільки сімей ми вже маємо за січень місяць, скільки в нас звернулося нових сімей, і скільки таких сімей у нас буде працювати по новому механізму, то за січень місяць у нас звернулося 493 домогосподарства, це повний місяць, і станом на сьогоднішній день ми вже маємо 1098 таких звернень. Але зрозуміло, що місяць ще не завершений, тому ми десь очікуємо, що в цілому таких звернень, а основна маса, ми так вважаємо, що вже надійшла таких звернень, опалювальний період не за горами завершиться, звернень буде менше, ну і ми так вважаємо, що таких звернень ми будемо мати від 2,5 до 3 тисяч. Да. Тому очікуємо цих звернень, механізм на сьогоднішній день вже працює. І поряд уже з діючим механізмом, який був запроваджений, як я сказав, з 1 січня, 6 лютого було прийнято ще одну постанову Кабінету міністрів за номером 62. Це нова постанова. Ми також її очікували, про неї багато
було розмов в засобах масової інформації. Але не хотіли ми поки коментувати ту ситуацію, бо в основному розмови йшли на телешоу. Да? Давати інформацію по тому, що ти де почув, то чекали документи. Документ з'явився, він є в вільному доступі, ви можете його почитати. Мова йде саме про надання субсидії у готівковій формі. То саме відповідно до цього документа субсидії в готівковій формі у нас почнуть отримувати люди, які отримали субсидії з початку опалювального періоду 2018 року, тобто з жовтня 2018 року, яким була призначена субсидія на весь опалювальний період по квітень 2019 року. От їм була призначена субсидія, їм субсидія нараховувалась раніше в 2018 році по старому механізму, а починаючи з березня місяця 2019 року, ці наші субсидіанти всі отримують субсидію у вигляді готівки. Але субсидію у вигляді готівки вони вже отримують у березні за надані послуги у лютому місяці. Тобто фактично житлово-комунальні послуги, які були отримані людьми у лютому місяці, будуть профінансовані міністерством у березні. І відповідно, ті послуги, які були надані у березні, будуть профінансовані у квітні, і ті послуги, які були надані у квітні, будуть профінансовані у травні місяці. Всі, кому призначили субсидію з жовтня, ну, як я вже сказав, отримують готівкою. Для забезпечення своєчасної виплати цієї готівки, знову ж таки, органи соціального захисту населення, тобто ми формуємо відповідні реєстри. Причому ці реєстри ми формуємо у двох варіантах. Перший варіант – це реєстри осіб, які є пенсіонерами. І другий реєстр – це реєстр осіб, які не є пенсіонерами. Зараз скажу чому. Ці реєстри ми подаємо до Мінсоцполітики. Мінсоцполітики по результатам роботи за місяць робить фінансові розрахунки і направляє фінансовий ресурс, знову ж таки, до Ощадбанка і до Пенсійного фонду. Тобто по цій постанові у нас з'явився ще один суб'єкт, який задіяний в процесі надання субсидій. Це Пенсійний фонд. Пенсійний фонд буде здійснювати оплату субсидій субсидіантам, які є пенсіонери, а Ощадний банк, це я вже за готівку кажу, а Ощадний банк готівкою буде здійснювати оплату тим громадянам, які пенсіонерами поки що не стали. Кошти субсидій пенсіонерам Пенсійний фонд буде виплачувати одночасно з пенсією, згідно плану графік щодо виплати пенсії. Тобто, в ті дні, коли люди раніше отримали пенсії, в ці ж дні вони отримують і субсидії. Пенсіонери, які отримують пенсії через банки, зможуть отримати ці кошти, зрозуміло, через відповідну картку, яка є у кожної людини на руках. Якщо громадяни отримують пенсію через пошту, то зрозуміло, що ці кошти готівкою люди отримують у нас через підприємство нашої «Укрпошти». Ті люди, які не є пенсіонерами, ну, зрозуміло, вони отримують ці кошти через Ощадбанк. І за яким механізмом? Ощадбанк кожній людині перерахує ці кошти поштовим переказом. І людина отримає повідомлення про отримання коштів поштовим переказом. Для отримання цих коштів людині необхідно буде з'явитися до Ощадбанку, обов'язковому порядку з собою взяти паспорт, ідентифікаційний код і отримати ці кошти своєї субсидії. Коли людина буде отримувати кошти власної субсидії, тут же на неї буде відкрито рахунок, їй видано картку Ощадбанка. І в подальшому ці кошти будуть зараховуватись на картку Ощадбанка, і звідти людина зможе самостійно, вже без відвідування Ощадбанку, отримати кошти в будь-якому банкоматі Ощадбанка. Такий механізм на сьогоднішній день буде задіяний, і на сьогоднішній день, знову ж повторюся, що відповідний фінансовий ресурс Мінсоцполітики закладений, 20 мільярдів коштів, багато це чи мало, поки що важко сказати, ми подивимося результати
роботи за по завершенню вже опалювального періоду, але на опалювальний період 18-19 року цих коштів явно вистачить. Я так думаю, а це неодноразово було, що якщо необхідно буде додатковий фінансовий ресурс, то Кабінет міністрів відповідно виходить на Верховну Раду з відповідними пропозиціями щодо уточнення бюджету, і ці кошти на субсидії будуть додаватися. Що стосується, вальна площа житлового приміщення по квартирі перевищує 120 квадратних метрів, а по житловому будинку 200 квадратів. Якщо сім'я має у своєму володінні транспортний засіб, з дати випуску якого минуло менше 5 років. Якщо в складі домогосподарства є мешканець або особа, що досягла 18-річного віку, але не працює, тобто відсутні доходи, або якщо є доходи, але середньомісячний сукупний дохід менший, ніж розмір мінімальної заробітної плати. До речі, з цього питання були у нас пропозиції, ми надсилали їх і Мінсоцполітики. Ну, будемо відверті казати, ті громадяни, які у нас працюють на півставки, да? От вони випадають з механізму субсидії. До нас зверталась Укрпошта. Майже всі поштовики у нас, на жаль, на сьогоднішній день працюють десь на півставки, особливо в сільській місцевості. Ми з розумінням до цього поставилися і свої пропозиції ми виклали в Мінсоцполітики для того, щоб були внесені відповідні зміни в постанову, але поки що в цю постанову вони ще не внесені, але опрацювання цього питання йде. Тому що це проблема не лише на території Кіровоградської області, це проблема по Україні. Але ситуація зараз залишається. Я далі розповім, як ці питання ще можна по-іншому розглядати. Так, ну і якщо є люди, громадяни, які не сплатили єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до пенсійного фонду. Тобто, хто не сплатив ЄСВ, той права на призначення субсидії мати не буде. Якщо сім'єю здійснено покупку або придбання на право власності будь-якого предмету, це земельна ділянка, квартира, послуга, яка перевищує 50 тисяч гривень протягом 12 місяців перед днем звернення. Має місце просрочення понад місяць заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг. Тобто те, що я казав, якщо є заборгованість з житлово-комунальних послуг більше ніж один місяць, і який перевищує 20 неоподаткованих мінімум, а це 340 гривень, то людина може втратити субсидію. Якщо всі є особи, які за даними єдиного реєстру боржників мають заборгованість по сплаті аліментів понад 3 місяці. Тобто злісні неплатники аліментів, коли подають документи до органів соціального захисту населення, і ми з'ясовуємо через управління юстиції, що вони мають заборгованість по аліментам, то в такому випадку також субсидія не призначається. Ну і в складі сім'ї, якщо є особи, що перебувають за кордоном більше 60 днів. А тепер щодо питань, як можна вирішувати ці певні проблеми, тому що зрозуміло, що кожної сім'ї можуть бути якісь суб'єктивні і об'єктивні фактори, які впливають на стан сім'ї, на можливість сплачувати за житлово-комунальні послуги, таке інше. Для цього у нас в кожній райдержадміністрації, в кожному міськвиконкомі створені і діють відповідні комісії. Вони працюють досить активно, свою роботу знають і розуміються на цій роботі, тому будь-яке звернення може і повинно бути розглянуто за виключенням. Ну, на сьогоднішній день комісії не розглядають питання, якщо, наприклад, відмовлено на підставі того, що людина перебувала за кордоном понад 60 днів без офіційного працевлаштування. Тобто, якщо є офіційне працевлаштування і є інформація про те, що між у разі заключення спільної угоди між Україною і державою, де працювала ця людина, є спільна угода заключена, перелік цих держав є на сайті Мінсоцполітики, і людина надає довідку, що вона сплачувала соціальні внески або соціальне страхування в тій державі, то в такому випадку субсидія може бути призначена. Але знову ж кажу, від цієї людини ми повинні мати додаткові документи для того, щоб прийняти таке рішення.
не може бути розглянута на комісії і питання призначення субсидії, якщо людина має заборгованість по аліментам. Це однозначно. Якщо є заборгованість по аліментам, субсидія не призначається. Ну і не може бути на комісії знову ж таки призначена субсидія, якщо житлово-опалювальна площа, приміщення перевищує ті показники, які встановлені урядом. Повторюю, 120 метрів квартира і 200 житлових будинків. Всі інші питання, як виключення, можуть розглядатись на комісії. Як виключення, знову ж таки. Комісія складається з багатьох членів, це і депутати, це і громадськість, це і представники органів соціального захисту. Тому комісія взагалі-то налаштована на соціальне вирішення питання, на соціальну підтримку. Ми розуміємо, в якій ситуації зараз сім'ї, але в кожному конкретному випадку необхідно розбиратися. Тому комісії націлені на надання такої допомоги. І в разі, якщо в сім'ї склались якісь виключні випадки, виключна ситуація, то необхідно ще звертатися, навіть отримавши відмову першу від призначення субсидії, є можливість звернутися за комісією і повторно розглянути це питання на комісії. Таким чином, підводячи підсумок, я міг би сказати, що на сьогоднішній день я маю на увазі органи соціального захисту населення, ну практично готові до цієї роботи, ми її вже виконуємо, починаючи з січня місяця. Ми маємо відповідний кадровий